Книга шоста з'єднання двох зірок. Розділ перший як з прізвиська утворюється прізвище. Маріус у той час був гарним юнаком середнього зросту, з буйним чорним волоссям, з високим розумним чолом. З відкритими пристрасними ніздрями, спокійним, чистим виглядом і з якимось особливим виразом на обличчі, водночас гордим, задумливим і невинним його профіль, всі лінії якого, не втрачаючи твердості, були заокруглені, мав ту германську м'якість, що проникла у французький тип з Ельзаса та Лотарінгії. І ту абсолютну відсутність вугластості, що так відрізняла сікамбрів з поміж римлян і так відрізняє лев'ячу породу від породи орлиної. Для Маріуса настала та пора, коли розум мислящих людей складається з глибини і наївності у майже рівних частках. Потрапивши в скрутне становище, він міг показати себе дурним, а за хвилинку. Міг бути величним. Манери його були стримані, холодні, ввічливі, мало відверті, але суворість, що лежала на всьому його обличчі, виправляли чарівний рот, надзвичайно рожеві губи і найбіліші в світі зуби. У певні моменти контраст між його чистим лобом і його пристрасною усмішкою здавався дивним. У нього були невеликі очі і глибокий погляд. За часів найбільшого бідування Маріус не раз помічав, як молоді жінки озирались на нього, і тоді він з мукою в душі тікав або ховався кудись, йому здавалось, ніби то вони дивляться на його старий костюм і сміються з нього. В дійсності ж вони задивлялись на Маріуса і про нього мріяли. Таке мовчазнене порозуміння між ним і гарненькими дівчатами, яких він зустрічав, робило його ще більш диким. Він не обрав жодної з них з тієї простої причини, що тікав від усіх. Так і жив він безбарвно або подурнячому, як казав Курфейрак Не старайся бути статечним, казав йому Курфейрак. Вони були на ти. До чого схильна дружба між юнаками? Я хочу дати тобі одну пораду, мій друже, не читай стільки книжок, і поглядай трохи на дівчат. Є у цих лукавих створіннях багато доброго, маріусе, а коли ти будеш тікати від них та червоніти, ти отупієш. Іноді, зустрічаючи Маріуса, Курфейрак вітав його словами Здрастуйте, пане Аббат. Після цієї поради курфейрака Маріус з тиждень, старанніше, ніж будь-коли раніше, уникав усіх жінок, старих і молодих, а крім того, уникав самого курфейрака. Правда, у безкрайньому світі були дві жінки, від яких Маріус не тікав і на яких не звертав жодної уваги. Він навіть дуже здивувався б, якби йому сказали, що це жінки. Одна з них була бородата стара, яка підмітала його кімнату, і про яку курфейрак говорив Бачачи бороду в своїй служниці, Маріус не захоче запускати бороду сам. А друга була одна дівчинка, яку Маріус бачив дуже часто і ніколи не дивився на неї. Уже більше як рік, на далекій алеї Люксембурзького саду, що йшла вздовж розсадника. Маріус часто зустрічав якогось чоловіка з дівчинкою. Вони майже завжди сиділи поруч на одній і тій же лаві, у найпустиннішому кінці алеї, біля західної вулиці. Кожен раз, коли випадковість, яка керує прогулянками мрійників, приводила Маріуса на ту алею, а це траплялося майже щодня, він заставав там і цю пару. чоловікові, Могло бути років 60. він здавався сумним і замисленим. Вся фігура його нагадувала міцну, втомлену постать військового у відставці. Якби на ньому був якийсь орден, Маріус вважав би його за колишнього офіцера. У нього був добродушний, але непідступний вигляд, і він ніколи не зупиняв свого погляду ні на кому. На ньому були сині штани. Синій сюртук і креслатий капелюх, все це завжди здавалось новим чорний галстук і квакерська сорочка, тобто сліпучо біла, але з грубого полотна. Проходячи повз нього, одна гризетка зауважила якось який чистенький старик. Волосся в нього було зовсім біле. Перший раз, коли дівчина, яка супроводила старого, Сіла на неначе ненавмисно вибрану ним лаву, їй, на вигляд, було років тринадцять чотирнадцять. Вона була така худорлява, що, здавалась негарною, якась незграбна, непомітна, хіба що очі її обіцяли стати досить красивими, але тепер вони завжди дивилися з якоюсь неприємною пильністю. Вдягнена вона була по старомодному і по дитячому. Як одягали монастирських пансіонерок у погано скроєне чорне плаття з грубого сукна. Вони скидались на батька з дочкою. Перші два три дні Маріус придивлявся до цього старого чоловіка, який не був ще стариком, і до цієї дівчинки, яка не була ще закінченою людиною, а потім перестав звертати на них увагу. Вони й собі нібито не помічали його, спокійним і байдужим тоном розмовляючи одне з одним. Дівчина говорила правда досить весело і багато. Старий чоловік відповідав мало і подеколи кидав на неї погляд, повний невимовної батьківської любові. Маріус мимоволі звик прогулюватись по цій алеї і незмінно заставав їх там. Ось як воно відбувалось. Найчастіше Маріус починав свою прогулянку з кінця алеї, протилежного тому, де була їхня лавка. Він проходив усю алею, проходив повз них, потім ішов назад, повертаючись до того місця, звідки прийшов і починав знову. Проходив він так разів п'ять чи шість підряд, повторював свою прогулянку. П'ять чи шість разів на тиждень і жодного разу не обмінявся з ними поклоном. Але цей суб'єкт і ця дівчина, хоч вони й уникали нескромних поглядів, а може, саме тому, природно звернули на себе увагу п'яти чи шести студентів, які теж проходили тією алеєю старанні студенти після лекцій, а інші після пари на більярді. Курфейрак що належав до останніх, один час придивлявся до них, але незабаром, знайшовши, що дівчинка негарна, почав їх уникати. Він утік, як парфянин, давши їм прізвиська, вразили його тільки плаття дівчинки та волосся старого, і тому дочку він прозвав Мадмуазель Лануар, а батька паном Леблан. Справжнього імені їх ніхто не знав. І ці імена так за ними й залишилися. А, пан Леблан уже на своїй лаві. казали студенти, і слідом за ними став називати так незнайомого і Маріус. Наслідуємо їх і ми і називатимемо його для зручності нашого оповідання паном Лебланом». Перший рік Маріус бачив їх майже щодня в один і той же час. Чоловік йому подобався, а дівчина здавалась несимпатичною. Розділ другий Люкс факта ест, тобто проясніло. На другий рік, саме в той час, до якого дійшло тепер наше оповідання, Маріус, сам не знаючи точно чому, припинив регулярні прогулянки в Люксембурзькому саду, і з півроку не був на своїй алеї. Опинився він там нарешті одного ясного літнього ранку. Маріус був веселий, як бувають усі, коли хороша погода. Йому здавалось, Ніби в його серці співають усі птахи, яких він чує, і блищить уся блакить, яку він бачить крізь листя дерев. Він просто йшов до своєї алеї й, дійшовши до кінця її, помітив на звичайному місці знайому пару. Наблизившись до них, він, проте, побачив, що старий, безперечно, той самий, а дівчинка здалася йому іншою. Особа, яку він бачив тепер, була доросле, гарне створіння з чарівними формами жінки в ту пору, коли вони з'єднані ще з наївною грацією дитини. Цю скороминущу, чисту пору можна віддати двома словами 15 років. У неї було чудове каштанове волосся, що мінилося золотом, лоб, що здавався зробленим з мармуру, щоки. Нібито зроблені з пелюсток троянди, ніжний блідий рум'янець, прекрасний рот, усмішка якого осявала все кругом, а слова бриніли, як музика. Голова, яку Рафаель дав би Марії, шия, яку Жан Гужон дав би Венері. І нарешті, довершуючи це чарівне обличчя, у неї був непрекрасний. А гарненький ніс не прямий і не орлиний, не італійський і не грецький. То був паризький ніс, тобто щось розумне, тонке, неправильне і чисте, те, що доводить до розпачу художника і чарує поета. Проходячи повз дівчину, маріус не міг бачити її очей, бо вони завжди були спущені. Він бачив тільки довгі каштанові вії, що кидали чисту тінь на її обличчя. Це не перешкоджало, проте прекрасній дівчині всміхатися, слухаючи білоголового старого, який говорив їй щось, і не було нічого чарівнішого за цю усмішку, спущеними очима. У перший момент Маріус подумав, що це інша дочка старика, поза сумнівом, сестра тої. Яку він бачив раніше, але, пройшовши за незмінною звичкою біля їхньої лави вдруге, і, оглянувши її пильніше, переконався, що та сама. За шість місяців дівчинка стала дівчиною, от і все, таке трапляється раз у раз. Настає момент, коли дівчата вмить розвиваються і раптом стають трояндами. Вчора ми залишили їх дітьми. Сьогодні вони хвилюють нас. Ця дівчина не тільки виросла, вона стала ідеальною як для дерев досить трьох квітневих днів, щоб убратися в квіти, так для неї досить було шести місяців, щоб убратися в красу. Її квітень прийшов. Іноді бачиш людей, які вчора ще бідні й нікчемні, нібито прокидаються. Переходять від нестатків до розкоші, кидають гроші на різні витрати і раптом стають блискучі, щедрі й пишні. Це пояснюється тим, що вони одержали свою ренту одержала свою піврічну ренту і дівчина. Тепер це не була вже пансіонерка у фетровому капелюшку, у шерстяному платті, в школярських черевиках із червоними руками. Разом з красою вона набула й смаку, вона була одягнена добре, з елегантною і багатою простотою, але без манірності. На ній було плаття з чорного шовку, така ж накидка і білий креповий капелюшок. Білі рукавички обтягували її тоненькі пальці, що гралися ручкою зонтика слонової кості, шовкові черевички. Обрисовували її маленьку ніжку, від усього її туалету віяло на прохожого міцним ароматом юності. Чоловік же залишився тим самим. Коли Маріус наблизився до неї вдруге, дівчина підвела вії, у неї були очі кольору глибокої блакиті неба, але ця блакить дивилася ще по дитячому. Вона байдуже глянула на Маріуса, як глянула б на хлопців, що бігали під кленами, або на мармурову вазу, що кидала тінь на лаву, та й Маріус продовжував свою прогулянку, думаючи про щось зовсім інше. Він разів чотири чи п'ять пройшов повз лаву, де сиділа дівчина, але й не глянув на неї більше. Наступними днями він, як і раніше, Бував у Люксембурзькому саду, завжди заставав там батька з дочкою, але не звертав уже на них уваги. Про дівчину, коли та стала гарною, він думав не більше, як тоді, коли вона була некрасивою. А лаву, де вона сиділа, Маріус проходив просто за звичкою. Розділ третій ДІЯ весни. Одного теплого весняного дня, коли Люксембурзький сад заливало грою світла й тіні, коли небо було чисте, немов уранці його помили ангели, і в глибинах каштанів цвірінькали горобці. Маріус, віддавшись усією душею природі. Не думаючи ні про що, а тільки живучи та дихаючи, прийшов повсту лаву. Дівчина подивилась на нього, і їхні погляди зустрілись. Що на той раз було особливого в її очах? Маріус не міг би сказати не було нічого, і було все то була якась дивна блискавка. Дівчина спустила очі, а він пішов своєю дорогою далі. Те, що він тільки но побачив, був ненаївний, простодушний погляд дитини то була таємнича безодня, яка трохи прочинилась і зараз же замкнулась знову. Настає для кожної дівчини день, коли вона дивиться так Горе тому, хто нагодиться на цей погляд. Цей перший погляд душі, яка сама ще не знає себе, подібний до ранішньої зорі на небі, це пробудження чогось променистого і невідомого. Нічим не можна віддати небезпечного чарування цього несподіваного проблиску, що неясно освітлює принадну пітьму, яка складається з усієї невинності сучасного і з усієї пристрасті майбутнього. Це Немов нерішуча ніжність, що раптом прокидається і чекає, це сильце, яке мимоволі ставить невинність, і куди вона, сама того не бажаючи і не знаючи, ловить серця, це чиста діва, що дивиться, як жінка. Такий погляд дуже рідко не викликає глибокої замріяності в того, на кого він падає. Вся чистота і весь пал зосереджуються в цьому небесному і фатальному промені, і він, більше ніж найкраще підготовані кокетливі погляди, має магічну силу, що змушує раптом розвернутись у глибині душі цю таємничу, повну аромату і отрути квітку, яку називають коханням. Ввечері, повернувшись до своєї мансарди, Маріус подивився на свій одяг і вперше зрозумів, що з його боку було неохайністю, непристойністю і нечуваною дурістю гуляти в Люксембурзькому саду в костюмі для кожного дня, тобто в пробитому біля шнурка кашкеті, в грубих, як у візника-чоботах, в побілілих на колінах штанах і в потертому на ліктях фраку. Розділ четвертий: Початок серйозної хвороби. На другий день звичайного часу маріус вийняв з шафи свій новий фрак, новий капелюх та нові чоботи. Убрався все це, одяг рукавички. Не на розкіш, і пішов до Люксембурзького саду. Дорогою він зустрів Курфейрака і удав, ніби не помічає його, а Курфейрак, повернувшись додому, сказав своїм друзям Я щойно зустрів новий капелюх і новий фрак Маріуса, і самого Маріуса в них. Напевно, він ішов на якийсь іспит. Вигляд у нього був зовсім дурний. Прийшовши до Люксембурзького саду, Маріус обійшов навколо басейну, придивився до лебедів в ньому і довго споглядав статую з цілком чорною від цвілі головою і без одного стегна. Коло басейна стояв буржуа років сорок з досить великим черевом. Він тримав за руку п'ятирічного хлопчика і повчав його Уникай надміру, синку. І тримайся на однаковій віддалі і від деспотизму, і від анархії. Маріус слухав, що казав цей буржуа, потім він обійшов ще раз навколо басейну і, нарешті, повільно, мов знехотя, попростував до своєї алеї. Можна було подумати, ніби щось штовхає його туди і разом з тим перешкоджає йти. Але Маріус не помічав нічого і гадав, що робить так, як і щодня. Вийшовши на алею, він побачив на протилежному кінці її, на їхній лаві, пана Леблана з дочкою. Тоді він доверху застебнув свій фрак, обсмикнув його в талії, щоб не морщив, з певним задоволенням глянув на оксамитовий глянц своїх штанів і пішов до лави. В його ході почувався наступ і порив до перемоги. Я сказав він пішов до лави так, як сказав би, Ганнібал пішов на Рим. А втім, всі рухи Маріуса були машинальні, і ні звичайний перебіг його думок ані трохи не змінився, ані порушилася їхня робота. Тоді він думав про те, що посібник бакалавра ідіотська книга. Зредагована, очевидно, рідкісними критинами, бо там, як шедеври духу людського, розбираються три трагедії расіна і тільки одна комедія мольєра. У вухах його щось різко свистіло. Наближаючись до лави, він обсмикнув фрак, втупивши погляд у дівчину йому здавалось, ніби весь кінець алеї заливало блакитне світло, що виходило з неї. У міру того, як він наближався до дівчини, хода його уповільнювалась. Підійшовши до лави на певну віддаль, але залишаючись все ж досить далеко від неї, він зупинився і, сам, не розуміючи, як це сталося, повернув назад. Він навіть не усвідомив, що не дійшов до кінця алеї. Молода дівчина ледве бачила його здаля і навряд чи помітила. Як личить йому новий костюм. Маріус, проте, тримався дуже прямо, щоб мати гарний вигляд на той випадок, коли хтось дивитиметься на нього ззаду. Він дійшов до протилежного кінця алеї, повернув назад, і на цей раз наблизився до лави трохи більше до неї залишалось тільки три дерева, але тут відчув, що не може йти далі, і завагався. Йому здалось, ніби голова молодої дівчини нахилилася в його бік. Правда, зробивши мужнє, енергійне зусилля, він поборов своє вагання. Через кілька секунд він проходив повз лаву, випростаний, рішучий, червоний до кінчиків вух, не насмілюючись глянути ні праворуч, ні ліворуч, засунувши руку за борт фрака, як то роблять державні мужі. Коли він проходив найнебезпечнішим місцем, серце його страшенно билося. На ній було вчорашнє шовкове плаття і креповий капелюшок. Він почув якийсь несказанно прекрасний голос, що мусив бути її голосом. Вона спокійно розмовляла і була пригарна. Він відчув це, хоч і не пробував навіть дивитись на неї. А втім, подумав Маріус. Вона не могла б не поважати мене, якби знала, що я справжній автор дослідження про Маркоса Обрегона Деларонда, яке Франсуа Денев Шато видавав за своє і вмістив перед мовою до свого видання Жіль Блаза. Маріус проминув лаву, дійшов до зовсім близького звідти кінця алеї, повернув назад і знову пройшов перед гарною дівчиною. На цей раз він був дуже блідий власне, почував він себе надзвичайно неприємно. Віддаляючись від лави та молодої дівчини і, повернувшись спиною до неї, він уявляв собі, що вона дивиться йому вслід, і тому почав спотикатися. Він не намагався більше наближатись до лави, а зупинився на середині алеї, сів там на лаву, чого досі не робив ніколи. І, поглядаючи в бік, замислився йому здавалось неможливим, щоб особа, чорним платтям і білим капелюшком якої він милувався, залишалась цілком байдужою до його блискучих панталон та нового фрака. Через чверть години він устав, неначе збираючись знову підійти до тої оточеної ореолом лави, але залишився на місці. Вперше за 15 місяців Маріус сказав собі, що пан, який щодня сидів з дочкою на лаві, безсумнівно теж помітив його і, ймовірно, вважає за дивну його поведінку. Так само вперше йому здалось непоштивим, навіть мисленно називати цю незнайому людину паном Лебланом. Він кілька хвилин стояв так, опустивши голову. І креслячи по піску тросточкою, яка була в його руці. Потім Маріус раптом повернув у бік протилежний лаві та панові Леблану з дочкою і повернувся додому. В той день Маріус забув пообідати. Згадав він про це тільки о восьмій годині вечора, коли йти на вулицю Сен-Жак було вже пізно. Нічого, сказав він собі. І з'їв шматок хліба. Спати він ліг тільки тоді, як почистив щіткою свій костюм і старанно склав його. Розділ п'ятий. Кілька громових ударів падають на мамбугон. На другий день мамбугон. Тобто мадам Буркотуха. Так курфейрак називав стареньку головну пожилицю швейцара прибиральницю в хатині Горбо. Вона насправді звалася, як ми казали, мадам Бюргон. Але цей курфейрак. Не поважав нічого, була немов уражена громом, побачивши, що пан Маріус знову виходить з дому в новому костюмі. Він подався до Люксембурзького саду, але не пішов далі своєї лави на половині алеї. Він, як і вчора, сів на неї та здаля дивився і ясно бачив білий капелюшок, чорне плаття, а особливо блакитне сяйво. Він не поворухнувся і не пішов додому, поки не стали зачиняти ворота саду. Він не бачив, як пішли Леблан і його дочка, і зробив висновок, що вони хвірткою пройшли на західну вулицю. Пізніше, через кілька тижнів, Маріус ніяк не міг пригадати, чи обідав він того дня. На другий, власне, на третій уже день мадам Бургон. Знову була вражена громом. Маріус вийшов з дому в новому костюмі. Три дні підряд. скрикнула стара. Вона намагалась наздогнати його, але Маріус ішов швидко і робив величезні кроки. То було переслідування верблюда бегемотом. Через дві хвилини мадам Бургон втратила його з ока і повернулась задихана. На три чверті задушена своєю астмою і розлючена. Чи є здоровий розум у тому, щоб одягати щодня новий капелюх і ганяти так людей? сердилась вона. Маріус пішов до Люксембурзького саду. Молода дівчина з паном Лебланом були вже там. Удаючи, ніби читає книгу, Маріус наблизився до них скільки міг, залишаючись проте дуже далеко. Потім повернувся на свою лаву і просидів там чотири години, дивлячись, як стрибають по алеї веселі горобці, що, здавалось, йому сміялися з нього. Так минуло два тижні. Маріус ходив до Люксембурзького саду не гуляти, а сидіти, невідомо навіщо, на одному й тому ж місці. Сівши на лаву, він не ворушився. Новий костюм він одягав щодня для того, щоб не показувати його. Дівчина й справді була дуже красива, з приводу її краси можна було зробити єдине лише зауваження, яке скидалось би на критику. Контраст між її сумним поглядом та веселою усмішкою надавав її обличчю трохи дивного виразу, а подекуди воно, залишаючись незмінно чарівним, Ставало чудним. розділ шостий потрапив у полон. Наприкінці другого місяця Маріус, як звичайно, сидів на своїй лаві з розгорненою книжкою в руках. Протягом двох годин він не перегорнув і сторінки. Раптом він здригнувся. В кінці алеї сталася подія. Пан Леблан з дочкою підвелися з свого місця. Дочка взяла батька під руку, і обоє вони повільно пішли до середини алеї. Де був Маріус? Маріус закрив книжку, розгорнув її знову, старався читати. Він тремтів. Блакитне сяйво йшло просто до нього. О Боже. думав Маріус. Я ж не встигну прибрати гарної пози. А старик з дочкою все наближалися. Маріусові то здавалось, що це тягнеться ціле сторіччя. То, що минула тільки одна секунда. Чого їм треба? запитував він себе. Невже вона пройде тут її ніжки ступатимуть по цьому піску, по цій алеї, за два кроки від мене. Маріус розгубився. Він хотів би бути дуже вродливим, мати орден на грудях. Він чув тихий, розмірений шум їхніх кроків, йому вважалось. Що пан Леблан кидає на нього люті погляди? «Навже він заговорить зі мною? думав Маріус. Він опустив голову, а коли підвів її, вони були вже зовсім близько біля нього. Молода дівчина пройшла повз і глянула на Маріуса. Глянула вона з задумливою лагідністю в очах, яка струсила Маріуса з ніг до голови. Йому здавалось, Ніби вона дорікає йому за те, що він так довго не наближався до неї, і каже, Я прийшла сама. Її променисті, глибокі, як безодня, очі засліпили Маріуса. Мозок його палав. Вона підійшла до нього. Яка радість? І як вона дивилась на нього? Дівчина здалась йому прекраснішою, ніж будь-коли. То була ангельська. І разом з тим жіноча краса, краса цілковита, яку оспівував би Петрарка і перед якою схилив би коліна Данте. Маріусові здавалось, ніби він плаває в блакитному небі, в той же час йому було страшенно досадно, що в нього запорошені чоботи. Він був певний, що вона глянула і на його чоботи. Маріус проводжав її очима, поки дівчина зникла. Потім він почав бігати по саду, мов божевільний. Дуже можливо, що моментами він голосно сміявся і розмовляв сам з собою. Коли він проходив повз няньок з дітьми, у нього був такий замріяний вигляд, що кожна з них подумала, ніби він закохався в неї. Маріус Вийшов з Люксембурзького саду, сподіваючись знайти її знову на вулиці. Під аркадами Одеона він зустрів Курфейрака і запропонував йому пообідати разом з ним. Вони пішли до Руссо і витратили шість франків. Маріус їв за двох. Лакеєві він дав цілих шість су І за десертом спитав у Курфейрака Читав ти сьогодні журнали? Яку чудову промову виголосив Одрі де П'юєраво, він кохав донестями. Після обіду він сказав Курфейракові Ходім до театру, я плачу за тебе. Вони пішли дивитися на Фредеріка в заїзді Адре. Маріус був дуже вдоволений. Разом з тим дикість його збільшилась, виходячи з театру. Він відмовлявся подивитись на підв'язки якоїсь модистки, що переступала через рівчак, а слова курфейрака Я охоче взяв би цю жінку до моєї колекції. Майже вжахнули його. Курфейрак запросив Маріуса поснідати завтра в кафе Вольтер. Маріус пішов туди і їв ще більше, ніж напередодні. Він був дуже замислений і дуже веселий. Можна сказати, що він користався з усякої нагоди, аби реготати. Його познайомили з одним провінціалом, і Маріус ніжно обняв його. За їхнім столом студенти говорили про дурниці, які кажуть з кафедри і за які уряд платить гроші. Потім розмова перейшла на помилки та пропуски в словниках та про кірша. Маріус перебив розмовників, скрикнувши. А все ж таки дуже приємно мати орден. Ото кумедія. шепнув проверові курфейрак. Ні, відповів той. Це серйозна річ. І справді то була серйозна річ. Маріус переживав чарівні й бурхливі перші години, якими починаються великі пристрасті. Зробив усе це єдиний погляд. Це дуже просто, коли міна заряджена і все готове до вибуху. Погляд як іскра. Все було скінчено. Маріус кохав жінку. Доля його вступала на незнану стежку. Погляд жінки, подібний до деяких машин, мирних на вигляд, але страшних у дійсності. Щодня проходиш повз них спокійно та безкарно. І не підозрюєш нічого. Настає нарешті момент, коли забуваєш навіть про те, що машина ця тут підходиш, відходиш, думаєш, розмовляєш, смієшся, і раптом почуваєш, що тебе схопили. Тоді кінець, Машина захопила вас. Погляд узяв у полон. Маловажно, як це сталося і чому. Може, через якусь вашу думку. Може, через необережність. Але ви пропали. Машина втягне вас усього. Вас захопили якісь таємничі сили. Даремно пручаєтесь ніяка поміч людська вже ні до чого. Ви переходитимете від колеса до колеса, від тривоги до тривоги, від муки до муки, і ви, і ваш розум. І ваше щастя, і ваше майбутнє, і ваша душа. І залежно від того, потрапите ви під владу лихого створіння, або благородного серця, ви вийдете з цієї машини або спотворений соромом, або преображений пристрастю. Розділ сьомий Догадки з приводу літери У Самотність. Віддалення від усього. Гордість, незалежність, любов до природи. Відсутність постійної боротьби за матеріальні блага, заглиблення в самого себе, прихована боротьба. Тілесної і духовної чистоти, захоплення усім сотвореним. Все це підготувало Маріуса до того, що зветься пристрастю. Його культ батька поступово став релігією, і, як усяка релігія, затаївся в глибині душі. Потрібне було щось на першому плані прийшло кохання. Цілий місяць Маріус щодня ходив до Люксембурзького саду. Наставала певна година, і ніщо не могло затримати його. Він вартує, казав курфейрак. А Маріус був на вершині щастя. Молода дівчина, безперечно, дивилась на нього. Маріус нарешті осмілів і наближався до лави, тільки він не проходив уже перед ними, корячись одночасно інстинктові полохливості і Інстинктові обережності закоханих. Він вважав за корисне не звертати на себе уваги батька. З глибоким макіавелізмом вибирав він свої позиції за деревами та п'єдесталами статуй, розраховуючи їх так, щоб залишатись якомога більше в полі зору дівчини якомога менше в полі зору старого. Іноді він по півгодини простоював у холодку. Під якимось Леонідом чи Спартаком, тримаючи в руках книгу, а ніжним поглядом шукаючи поверх неї вродливу дівчину, яка й собі півусмішкою повертала до нього свій чарівний профіль. Не перестаючи цілком природно й спокійно розмовляти з біловолосим старим, вона замріяно дивилась на Маріуса дівочим і пристрасним поглядом старовинний прийом. Відомий Єві від перших днів існування світу, а кожній жінці від перших днів її життя. Уста її відповідали одному, а погляд іншому. Треба проте думати, що пан Леблан помітив нарешті дещо, бо часто, коли з'являвся маріус, він уставав з лави і починав ходити. Він покинув своє місце і обрав лаву на протилежному кінці алеї по сусідству з гладіатором, немов хотів перевірити, чи піде Маріус слідом за ним. Маріус не зрозумів і допустився цієї помилки. Потім батько став не таким точним і не щодня приводив у сад свою дочку. Іноді він приходив сам, тоді Маріус покидав сад. То була друга помилка з його боку. Маріус не звертав уваги на ці симптоми. Від фази полохливості він природнім і фатальним шляхом перейшов до фази засліплення, кохання його зростало, він щоночі бачив її уві сні, а тут несподіване щастя вплинуло на нього, як олія на вогонь, і засліпило йому очі ще більше. Одного дня, смерком, на лаві, з якої щойно встали пан Леблан з дочкою, він знайшов хусточку зовсім просту хусточку, навіть безмережева, але вона була біленька, тоненька, від неї йшов, здавалося, йому якийсь невимовний аромат. Маріус з захопленням заволодів нею. Хусточка була мічена літерами У Ф. Маріус не знав нічого про вродливу дівчину, не знав ні імені її, ні прізвища, ні квартири. Ці дві літери, ці милі ініціали, дали йому перші відомості про неї, і на них він зараз же почав споруджати цілий будинок У це перша літера її імені. Урсула, подумав він, яке чарівне ім'я. Маріус поцілував хусточку, вдихнув її аромат, поклав її собі на серце, а вночі, щоб заснути, притискував до губ. Я почуваю всю її душу, казав він. А хусточка та належала старому добродієві, який випадково загубив її. Наступними, після своєї знахідки днями, Маріус, коли з'являвся в сад, цілував хусточку. І притискував її до серця. Гарна дівчина не розуміла нічого і ледве помітними знаками показувала йому це. О, сором'язливість. Казав до себе маріус. Розділ восьмий. Навіть інваліди можуть бути щасливі. Ми вимовили слово сором'язливість і, не ховаючи нічого, мусимо тепер сказати, що, незважаючи на весь екстаз Маріуса, його Урсула один раз серйозно розсердила його це в один з тих днів, коли вона змушувала пана Леблана вставати з лави й ходити по алеї. Дув досить сильний весняний вітер, який розхитував верховіття платанів. Батько під руку з дочкою пройшли перед лавою, де сидів Маріус. Коли вони проминули його, Маріус устав і стежив за ними поглядом, як і годиться робити в такому становищі. Всякому нестямно закоханому. Раптом порив вітру, жартівливіший за інших, виконуючи можливо завдання весни, вирвався з розсадника, кинувся на алею, обгорнув дівчину чарівним трепетом, гідним німф Вергілія та фавнів Теокріта і підняв її плаття священніше, ніж плаття із зіди, майже до підв'язок. Показалась ніжка прекрасної форми. Маріус побачив її, був у розпачі і розлютився. Божественним рухом переляку дівчина швидко опустила плаття. Але Маріус все ж таки був обурений правда, в Алеї він був сам, але ж там міг бути ще хтось. А якби був, тільки уявити собі щось подібне. Адже вона зробила просто жахливу річ. Бідолашне дитя не зробило нічого, винний тут був лише вітер, але Маріус, в якому жив десь Бартоло, що є в кожному керубіно, вирішив бути невдоволеним і ревнувати до своєї тіні. Так у серці людському прокидається і безпідставно диктує свою волю гірка та дивна ревність плоті. Але крім ревності, видовище цієї чарівної ніжки не зробило Маріусові ніякої приємності біла панчоха першої стрічної жінки була б йому миліша. Коли, дійшовши до кінця алеї, його Урсула з паном Лебланом повернула назад і знову пройшла перед Маріусом, який сидів уже на своїй лаві. Молодий чоловік глянув на неї сердито і суворо. Молода дівчина, у відповідь на це трохи відхилилась назад і підвела брови, що означало, у чому справа. То була їхня перша суперечка. Не встиг Маріус зробити їй цю сцену очима, як алеєю хтось прийшов то був зовсім зігнутий, весь у зморшках. І зовсім білий інвалід у мундирі часів Луї XV, з нашитим на грудях овальним клаптем червоного сукна, де перехрещувались дві шпаги. Власник цього солдатського ордена святого Луї був прикрашений ще рукавом без руки всередині, срібним підборіддям і дерев'яною ногою. Маріусові здалося, що в цього суб'єкта надзвичайно вдоволений вид. Йому здалося навіть, ніби старий цинік, шкутельгаючи повз нього, весело і дружньо підморгнув йому, неначе вони випадково зблизились, порозумілись і вдвох поласували чимось приємним з чого б то бути такому вдоволеному цьому уламкові Марса? Що спільного між цією дерев'яною ногою і тією ніжкою? Маріуса охопив припадок ревності. Може, він тут був. Подумав він, може, він бачив і йому хотілось знищити інваліда. З часом всяке вістря тупиться, минувся і гнів Маріуса проти Урсули, хоч який він був законний та справедливий. Нарешті, Маріус простив, але це коштувало йому чималих зусиль, сердився він на неї три дні. А втім, незважаючи на це. І завдяки цьому пристрасть його зростала і ставала безумною. Розділ дев'ятий зникнення сонця. Ми бачили, як Маріус відкрив або гадав, ніби відкрив, що її звуть Урсулою. Коли кохаєш, то ще більше хочеться кохати знати, що її звуть Урсулою, було вже багато, але цього було й замало. Три чи чотири тижні Маріус був щасливий, потім йому забажалось більшого він хотів знати, де вона живе. Він зробив першу помилку, потрапивши в сельце коло лави під гладіатором. Він зробив другу помилку не залишався в Люксембурзькому саду, коли пан Леблан приходив туди сам. Він зробив і третю помилку колосальну він пішов слідом за Урсулою. Жила вона на західній вулиці, в найбільш безлюдній її частині. В новому, чотириповерховому, скромному на вигляд будинку. Відтепер, на додаток до щастя бачити її в Люксембурзькому саду, Маріус знав ще й щастя проводжати її до самої її квартири. А голод його збільшувався. Він знав, як її зовуть, в усякому разі, на ім'я чарівне, справді жіноче ім'я. Він знав, де вона живе, йому хотілося довідатись, хто вона. Якось увечері, проводивши їх до їхньої квартири, Маріус, після того як вони зникли у під'їзді, війшов слідом за ними і хоробро спитав у швейцара Це повернувся пан з другого поверху? Ні, відповів швейцар. З четвертого. Ще один крок уперед. Успіх осмілив Маріуса, Його квартира виходить на вулицю? Звичайно, в цьому будинку всі квартири на вулицю. А хто такий цей пан? спитав Маріус. Рент'є, пане, дуже гарна людина і робить багато добра нещасним, дарма що й сам не дуже заможний. А як його прізвище? Швейцар підвів голову. Чи не шпих ви часом? Маріус пішов присоромлений, але в захваті. Він просувався вперед. Добре, казав він собі. Тепер я знаю, що її звати Урсула, що вона дочка Рантьє і живе на західній вулиці, тут, на четвертому поверсі. На другий день пан Леблан з дочкою були в Люксембурзькому саду дуже короткий час, і пішли додому. Коли було ще зовсім світло, Маріус своїм звичаєм провів їх на західну вулицю. Підійшовши до воріт їхнього будинку, пан Леблан пропустив дочку вперед, а потім зупинився на порозі, обернувся і пильно глянув на Маріуса. Наступного дня вони не прийшли в сад. Маріус марно прождав цілий день. Коли поночіло, він подався на західну вулицю й побачив, що вікна на четвертому поверсі освітлені. Він прогулювався попід ними, поки світло в них не погасло. На другий день їх знову не було в саду. Маріус знову чекав цілий день, а потім пішов вартувати під вікна і ходив до десятої вечора, не обідавши. Пропасниця годує хворого. А кохання закоханого. Так минув тиждень. Пан Леблан з дочкою не показувались у Люксембурзькому саду. Маріус губився в сумних здогадах. Чатувати біля воріт удень він не наважувався і задовольнявся тим, що споглядав червонувате світло за шибками ввечері. Інколи він бачив, як рухались там якісь тіні. І тоді серце його билося сильніше. Коли Маріус підійшов до вікна на восьмий день, світла там не було. Е, вони не засвітлювали ще лампи, подумав він. А втім, уже пізно, чи не пішли вони кудись? Він почекав до десятої, до півночі, до першої ранку. На четвертому поверсі світла не засвічували, і ніхто не входив у будинок. Маріус пішов додому похмурий. На другий день Тепер він жив тільки другим днем, і сьогодні для нього не існувало. На другий день у Люксембурзькому саду знову нікого. Маріус почекав до смерку і пішов до знайомого будинку. Вікна на четвертому поверсі були темні, жалюзі опущені. Маріус постукав у ворота, увійшов і спитав у швейцара. Вдома пан з четвертого поверху? Переїхав. відповів швейцар. Маріус заточився і ледве чутно прошепотів. Коли? Вчора. А де живе він тепер? Не знаю. Хіба він не залишав своєї нової адреси? Ні. Швейцар підвів голову і упізнав Маріуса. А це ви, сказав він. То ви таки справді шпих.